Дуже часто, якщо редакції використовують якусь аналітику у своїй роботі, і навіть якщо це Google Analytics, то увага зосереджується виключно на кількісних показниках, як то кількість сеансів, переглядів, сторінок та унікальних відвідувачів. Натомість інші дані, навіть з домашньої стартової сторінки Google Analytics, або залишаються поза увагою, і це в кращому з випадків, або взагалі. Нема розуміння, про що ці дані свідчать, що вони означають. Насправді ж, ці показники є не менш, а можливо навіть більш важливими, бо відкривають вам розуміння якості вашої аудиторії, її поведінку, як вона змінюється, бо насправді змінюється вона постійно. Дуже часто високі кількісні показники можуть навіть вести вас в оману, бо вони зовсім не гарантують вам, що ваш сайт взагалі має свого читача та аудиторію. А 99% відвідувачів сайту. Не є випадковими користувачами інтернету, які після перегляду першого ж екрану будь-якої сторінок вашого сайту закривають її та йдуть геть розуміння. Не тільки кількісних, а також якісних показників вашого сайту, а в ідеалі у поєднанні відразу кількох метрик є ключем до розуміння успішності вашого сайту, справжньої якості контенту, який ви створюєте, та як його розвивати, а також як монетизовувати ваше видання. Дуже важливо розуміти, що йдеться не просто про більше даних заради даних, а про якісні дані, які дають вам більшу та чіткішу картину про вашу аудиторію, контент, стратегію розвитку та вдосконалення. Давайте поглянемо на ключові якісні показники вашого сайту, які потребують вашої постійної уваги. Заходимо в розділ аудиторія, в підрозділ Огляд і звертаємо увагу на три якісні показники вашої аудиторії, як сторінок за сеанс, середня тривалість сеансу і показник відмов. Якщо у вас сторінок за сеанс менше, ніж дві сторінки, це свідчить про низьку якість вашої аудиторії. Це відсоток відвідувачів сайту, які переглянули на ньому менше однієї сторінки. Якщо цей показник у вас вище в 70%, це також сигнал для вас. Одночасно, якщо цей показник у вас вкрай низький, скажімо, 20, 30 або 40%, вам слід переглянути коректність встановлення коду Google Analytics. Третім надважливим показником якості вашої. Аудиторії є тривалість сеансу. Звичайно, цей показник дуже індивідуальний для кожного сайту та залежить від контенту. Чи це в короткі новини, чи це лонгріди? До прикладу, сайт може мати високий показник відмов, але одночасно може мати дуже високу до 3-5 хвилин тривалість сеансів. Усе це надважлива інформація, дані для вдосконалень контенту та сайту загалом. Всі ці кількісні та якісні показники аудиторії свого сайту ви можете проаналізувати в розрізі конкретних сторінок сайту, тобто. Публікацій, що дуже важливо для вдосконалення як контенту, його оформлення, так і структури сайту. Дуже часто, зовсім не ті сторінки на сайті дають найбільшу кількість переглядів у певний проміжок часу, ніж ви очікували. Заходимо в окремий розділ поведінка і обираємо підрозділ «Вміст сайту і в цьому ж підрозділі беремо всі сторінки. В цьому підрозділі ми отримали список найпопулярніших сторінок вашого сайту. І вже в розрізі кожної з цих сторінок ми можемо побачити як кількісні показники кожної сторінок, так і якісні. Тобто тривалість сеансу, показник відмов кожної сторінок, показник входів через цю сторінку на сайт і показник виходів. Йдеться про те, через яку сторінку користувач прийшов на ваш сайт і з якої вийшов, або скільки користувачів прийшло на ваш сайт через цю сторінку, а скільки вийшло. Далі ми заходимо в інший розділ. Поведінка, цільові сторінки, де також отримуємо список сторінок, найпопулярніших сторінок вашого сайту за низкою в критеріїв. Причому як кількісних, як то кількість сеансів, кількість нових сеансів і відсоток нових сеансів, нових користувачів, так і якісних, як показник відмов, сторінок за сеанс і тривалість перегляду. Цей список сторінок для вас є джерелом для розвитку свого контенту, як вдосконалення цих сторінок та їхнього просування, так і створення схожого контенту. Заключним підрозділом, на який варто звернути увагу в розділі поведінка, є сторінки виходу. Заходимо на нього і ми отримуємо список сторінок, з яких з вашого сайту вийшли з тих чи інших причин користувачі. І ви отримуєте знову ж таки показники, як лінки на ці сторінки, так і показники виходів і відсоток від загальної кількості виходів з вашого сайту. Щодо сторінок виходу, то дуже важливо не плутати показник відмов з показником сторінок виходу. Це все ж різні речі. Список сторінок виходу це знову ж таки надважлива інформація для вдосконалення цих сторінок, аби з них читач не виходив. Можливо, вдосконалити в подачу контенту, форму, додати нові посилання на схожий контент, тобто зробити усе можливе на цих сторінках, аби затримати читача на сайті та змусити його перейти на ще одну сторінку вашого сайту, а не покинути його. Дуже важливо розуміти, що поведінка в користувачів на сайті не менш важлива ніж власне кількість користувачів, які прийшли на сайт, і саме що стосується розвитку вашого змі, в тому в числі в контексті нарощення власної аудиторії та згодом її в монетизації, то саме якісні показники є вирішальними. Дуже часто видання з меншою та якісною аудиторією заробляють на Google. AdSense сенс більше ніж сайти з величезним трафіком, але так само величезним показником відмов. Це розуміння поступово з'являється у все більшої кількості рекламодавців, які вже не ганяються за високими показниками, а цікавляться саме якісною аудиторією, хай і невеликою.